Трансформатор – це такий собі невидимий посередник, який без зайвих проблем перетворює одну напругу на іншу і робить це так делікатно, що більшість із нас навіть не здогадується про його існування. Наприкінці 19 століття, коли вчені ще не знали, що можна робити тіктоки, вони вигадали трансформатор, змінивши назавжди правила гри в електроенергетиці. Цей винахід дозволив передавати електрику на сотні кілометрів без суттєвих втрат, зробивши можливою сучасну цивілізацію з усіма її благами та інколи ексцентричними звичками. Якщо порівнювати трансформатор із бутербродом, то його будова – це класичний рецепт із чотирьох важливих інгредієнтів. Перший – це магнітопровід або сердечник, який виконує роль своєрідного хліба. Він виготовляється зі спеціального електротехнічного заліза або феритів і відповідальний за передачу магнітного потоку між обмотками. Без нього нічого не працює. Другий інгредієнт – це обмотки, які можна уявити як сир або шинку на нашому бутерброді. Ці обмотки роблять із мідного або алюмінієвого дроту, первинна підключається до джерела змінного струму, вторинна – до споживача. Далі у нас іде ізоляція, майже як майонез чи кетчуп, але тут її головна задача не смак, а забезпечення безпеки. Вона захищає від коротких замикань між витками і сердечником. Останній, але не менш важливий компонент – корпус. Це наш фінальний шар упаковки, який захищає всю конструкцію від пошкоджень, пилу та інших капризів навколишнього середовища. Разом ці чотири інгредієнти утворюють пристрій, здатний на справжні електротехнічні дива. За конструкцією трансформатори бувають різні, як породи собак, кожна зі своїми особливостями. Стержневі трансформатори – це як такси в електротехніці. Ці прості й зрозумілі, де на один прямий сердечник намотані обмотки. Броньові трансформатори – це вже більше схоже на мопса. Сердечник тут охоплює обмотки з усіх боків, як ніби він міцно їх обіймає, забезпечуючи додатковий захист та стабільність. Тороїдальні трансформатори, як граціозні хаски електричного світу, мають кільцеподібний сердечник, який забезпечує мінімальні втрати магнітної енергії, що робить їх ефективними і елегантними у своїй простоті. А чи можна зробити трансформатор із дерева? Теоретично, можна спробувати, але проблема в тому, що дерево погано проводить магнітний потік. Без хорошого сердечника магнітне поле розсіється, як дим у вітряний день. Тому сердечник обирають із заліза або ферриту, справжніх магнітних чемпіонів. Як працює трансформатор? Уявіть, що у вас вечірка, на яку приходить Майкл Фарадей і приносить із собою магнітний поле. Саме він відкрив феномен електромагнітної індукції. Коли ви подаєте змінний струм на первинну обмотку, це як запустити музику на повну гучність. Навколо починає танцювати магнітне поле, змінюючи напрямки і індукуючи електрорушійну силу у вторинній обмотці. Це нагадує передачу ритму від однієї людини до іншої на танцполі. І тут вступає в гру проста формула. U1 поділити на U2 – дорівнює N1 поділити на N2, де U1 і U2 – це напруги на обмотках, а N1 і N2 – це кількість витків у первинній та вторинній обмотках відповідно. І як на будь-якій вечірці, не обійтися без втрат. Частина енергії гріє провідники, а частина танцює собі даремно у сердечнику через гістерезис і вихрові струми. Чи замислювались ви коли-небудь, чому трансформатор не працює із постійним струмом? Секрет простий – без змін магнітного поля нема чого індукувати. А трансформатори, як і люди, найкраще розкриваються тоді, коли навколо щось змінюється. Говорячи про характеристики трансформаторів, це як резюме на роботу. Тільки замість досвіду роботи та навичок тут вказують трохи інші параметри. Наприклад, коефіцієнт трансформації. Це співвідношення напруг. Своєрідна кваліфікація трансформатора у зміні напруги з однієї величини на іншу. Потужність – це кількість енергії, яку трансформатор може передати без перегріву. Її можна порівняти з тим, скільки роботи ви здатні виконати, не втомившись. Існують різні види потужності – номінальна, активна та реактивна. Трансформатор також має різні режими роботи. Холостий хід – це як коли ви вмикаєте Netflix, але так і не вирішуєте, що дивитися. Вторинна обмотка без навантаження. Робочий режим – ви вже обрали фільм і активно насолоджуєтесь переглядом.
фактором. Тобто вторинна обмотка працює наповну. І коротке замикання – це діагностичний режим. Ніби викликаєте спеціаліста, щоб перевірити, чи правильно налаштована вся система. До речі, а чому не можна просто скоротити трансформатор до одного витка обмотки? Бо в такому випадку ми отримаємо щось ближче до короткого замикання і ніякої нормальної зміни напруги не буде. Магія трансформації у кількості витків. Трансформатор – це універсальний гравець електричного світу, справжній мультитаскер. Його можна зустріти буквально всюди. В електроенергетиці трансформатори змінюють напругу, щоб без втрат доставляти електрику на великі відстані, як поштарі, що знають найкращі маршрути. У побутовій техніці трансформатори допомагають пристроям отримувати саме ту напругу, яка їм потрібна, ніби кухар підбирає спеції для страви. У промисловості та вимірюваннях трансформатори стоять на варті точності та безпеки, контролюючи струми напругу. Трансформатор – це справжній ветеран електричних технологій, який з віком стає тільки кращим. Інженери й дослідники продовжують експериментувати з новими матеріалами та технологіями, що дозволяє їм ефективніше передавати електроенергію, зменшуючи втрати та відкриваючи нові горизонти в електротехніці. Тож, коли ви коли-небудь задумаєтесь про комфорт, який дарує електрика, пам'ятайте, за кожною лампочкою стоїть маленький непомітний трансформатор, який безперервно робить свою невидиму, але незамінну роботу.